Вже традиційно мешканці будинку номер 3 по вулиці Червоноармійська збираються на суботник. Благоустрій території починається з самого ранку. Люди збирають сміття, фарбують, білять дерева. Організовує такий захід будинковий комітет. Вадиму 5 років. Разом з бабусею та братом прийшов на суботник, адже він хоче гратися в чистому дворі. Я люблю копати все. Я тут живу. І завжди прибираєш, так? Угу. Депутат міської ради Валерій Мартишко каже, що все залежить перш за все від людини. Якщо вона хоче жити в чистому місці, то прийде на суботник. Головне, людей треба організовувати. Я повторюю, українці інтелігентні по генетиці. І вони все зроблять, тільки треба їх організувати. Незважаючи на те, що такі суботники проводяться постійно, люди не дуже активно беруть участь у них, наголошує директор ЖЕКу номер 1 Володимир Вошкулат. Починається в березні двомісячник благоустрою і продовжується протягом всього року. А от самі мешканці, на жаль, це от залежить від ініціативи мешканців. Тобто ми завжди допомагаємо інвентарем, технікою, вивозимо сміття, прицеп даємо, людей, ну, вапно, там, те, що попросять у нас. Ну, на жаль, мало таких активних людей, як Валерій Іванович, допустимо. У нас є ще в деяких будинках такі активні групи, які дивляться. Є будинки, де навіть квіти стоять на підвіконнях. Надія Ярмак більше 30 років живе в будинку номер 3. Вона вважає, що такі суботники треба робити частіше. Ну, по-перше, щоб краща була територія. Да, підтримувати треба все-таки. Зарплата, я так поняла, мала у дворників. Вони дуже томляться і зимою. Так що допомога наша їм якраз. Зоя Курета завжди бере участь в благоустрої. Щорічно саджає квіти, слідкує, щоб було чисто. Мешканці будинку вважають її найактивнішою учасницею по благоустрою. І за це пані Зої, директор ЖЕКу номер 1 Володимир Вошкулат, вручив грамоту та подарунок. Ми хотіли б подякувати вам за цю роботу і відмітити Зою Олександрівну як саму активну жіночку, яка вручити їй подяку від нашого підприємства. І цінний подарунок будинкового комітету. Награда на славу і герою. Ну, просто мені хочеться доставити людям удовольствие і себе, радость теж, щоб було красиво. Я робила забор, ви бачите, тут креативний, як називається, із лози. Мені просто дуже хотілося, щоб було уютно і красиво. І щось напоминало, що ми живемо на Україні. Після зими досить складно за один день усе прибрати. Тому організація таких суботників і залучення якомога більшої кількості людей дозволяє швидко навести лад біля будинків. Юлія Карпінська, Олена Скринник, Максим Прокопенко. Новини телеканал «Бориспіль».